Сполучені Штати Америки намагалися перешкодити Україні вбити начальника Генштабу Росії Валерія Герасимова під час його візиту в зону бойових дій в Україні. Про це пишуть в The New York Times. Американські чиновники дізналися, що генерал планував поїздку на передову, але приховали цю інформацію від українців. Українська сторона все одно дізналася про поїздку. Після внутрішніх дебатів Вашингтон пішов на надзвичайний крок, попросивши Україну припинити атаку. Але, як пишуть в розслідуванні, було вже пізно. Українські військові почали атаку на позиції генерала. Десятки росіян тоді загинули під час удару. Генерал Герасимов не увійшов, на жаль, до їх складу.